Давайте ми ще більше віддамо славу Богу. Я вірю, знаєте, в те, що ми маємо славити Бога, от скільки в нас є сил всередині нас, от стільки ми маємо їх витрати, щоб прославити Бога. І давайте ще раз потужно, сильно в Його церкві, великому Богу, нехай буде слава, честь і хвала. Давайте ми схилимо голови, помолимось перед Словом. Господи, ми дуже вдячні Тобі за те, що ми сьогодні в цей день в Твоєму домі, і ми маємо такий честь, привілей чути Твоє Слово. Ми молимо і просимо, нехай наші серця сьогодні будуть відкриті, і це Слово сіється в них в ім'я Ісуса. Нехай це Слово здійснить все, заради чого Ти його сьогодні посилаєш в Твою церкву. Нехай воно сьогодні нас підбадьорить, нехай воно сьогодні нас оновить, і нехай сьогодні звершиться Твоя досконала воля на цьому місці, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я сьогодні хочу проповідувати на таку тему, як сумніви. Чи нормально взагалі, це нормально, чи ці думки, чи нормально це почуття сумнівів, коли люди, які називають себе віруючими, в певний час починають в чомусь сумніватись. Чи нормально відчувати це, і як зробити так, щоб сумніви, вони не ставали нашим вибором? Як зробити так, щоб ми не спирались на сумніви в нашому житті? І, мабуть, найвідоміша фраза про сумніви, і, до речі, всі мої пізнання з творчості Вільяма Шекспіра – це «бути чи не бути». Найвідоміше. І я думаю, що ми всі час від часу задаємо це питання собі в якесь складне рішення, до якого ми підходимо в нашому житті, бути чи не бути, робити чи не робити, звільнятись чи не звільнятись, починати чи не починати. А зараз, під час війни, взагалі, знаєте, коли вся країна знаходиться в стані такої абсолютної невизначеності, незрозуміло, що буде завтра, що буде зимою, що буде осінню з нашою країною, коли буде вже перемога, ми віримо, що вона неодмінно буде, але коли, чи виїжджати, чи залишатись. І зараз цих, насправді цих питань може бути дуже-дуже багато. Як в особистому житті, так і в загальному житті всієї нашої країни. Знаєте, я коли розмірковував над темою сумнівів, я для себе зрозумів дуже просту річ. Сумніви завжди народжуються там, де є невизначеність. Тобто ми не оприділились, ми не знаємо, як зробити, як іти, не йти, робити, не робити. От там народжуються сумніви. Але там само народжується віра. Коли ми точно не знаємо, джерелом народження віри може стати джерело народження сумнівів. Там, де народжуються сумніви, там народжується і віра. Я хочу в підтвердження цього прочитати частину 11 розділу послання до євреїв, яке ми дуже часто цитуємо. Читаю з першого вірша. Віра є підставою для надії те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Вірою, Ной, одержавши об'явлення про те, чого ще не бачив, зі страхом зробив ковчег для спасіння свого дому, чим осудив весь світ і став спадкоємцем тієї праведності, що походить з віри. Вірою, Авраам, коли був покликаний йти на місце, яке мав одержати в спадок, послухався і пішов, не знаючи, куди йде. Вірою, прибув до обіцяної землі, не був до чужої, оселившись у шатрах з Ісааком і Яковом, спадкоємцями тієї самої обітниці, тому що він очікував міста з підваленими, творцем і будівничим, якого є Бог. Вірою і сама Сара, будучи неплідною, дістала силу зачати і народила, незважаючи на похилий вік, оскільки вважала вірним того, хто обіцяв. Вірою в майбутнє поблагословив Ісак Якова та Ісава. Вірою, Яків, помираючи, поблагословив кожного з Йосифових синів
і схилився на руків'я свого посоху. Вірою Йосиф, помираючи, нагадував про вихід синів Ізраїля і зробив заповіт про кості свої. Вірою Моїсей, коли народився, 3 місяці був перехований своїми батьками, адже побачили вони, що дитя гарне, тож не злякалися наказу царя. Вірою Моїсей, коли виріс, відмовився називатися сином дочки фараона, він краще зволів терпіти з Божим народом, ніж тимчасово мати насолоду гріха. Вірою покинув він Єгипет, не злякавшись гніву царя, адже стояв непохитно, як той бачить, як той, хто бачить невидимо. Вірою перейшли Червоне море на суходіл, на що спокусилися і єгиптяни, і там потонули. Знаєте, коли я перечитував в черговий раз цей розділ з послання до євреїв, в мене виникло запитання, а де народилась ця віра в тих людей, яких ми сьогодні беремо за приклад? Де народилась та сама віра, з якою ми сьогодні, до якої ми сьогодні прагнемо? От би мені, як Моїсей, от би мені, як Ной. Ця віра народилась саме там, де було нічого незрозуміло. Всі ці люди робили речі, які до них ніхто не робив. Вони йшли туди, куди ніхто не ходив. І в будь-якому стані невизначеності може народитись або сумніви, або віра. І це абсолютно залежить від нас. Тому моя проповідь сьогодні називається «Обійми сумнівів і віри». Або я ще не знав, як назвати, або коли сумніви і віра обіймаються. Тобто десь є точка, знаєте, де зустрічається наша віра і наші сумніви. І те, знаєте, є така добра прислів'я, що годуйте вашу віру, і тоді ваші сумніви помруть з голоду. І це дуже вірне прислів'я. Знаєте, звичайно, я сьогодні не буду проповідувати про якісь побутові речі там, не знаю, як не сумніватись, які мені брюки зранку вдіти. Там. Я про це не буду говорити, це банальні речі. Я хочу поговорити сьогодні про якийсь вибір, перед яким ми стоїмо. Можливо, життєвий вибір, можливо, якийсь вибір в служінні, можливо, якийсь вибір в особистому житті. І як нам не зробити вибір в сторону сумнівів. І я для початку розділив сумніви на 2 категорії. Є нормальні сумніви, коли я сумніваюсь, тому що я маю якийсь певний досвід, коли я маю критичне якесь мислення, коли я аналізую ситуацію. Ну, до прикладу, знаєте, мені там намагаються продати машину, вона така вся бита, знаєте, покорежена, десь з неї димить, але продавець переконує мене, що вона дуже гарна. От вона прям дуже крута, вона гарна. Ну, в мене це викликає сумніви. І це нормально. Що нормально, з огляду на те, що я бачу, я сумніваюсь. Але є ненормальні сумніви. Знаєте, коли вони базуються на наших страхах, на наших переживаннях, на нашій недовірі, коли ми не починаємо служити, тому що ми, оцінюючи себе, думаємо, що для того, щоб почати служити, я спочатку маю стати досконалим, я спочатку маю бути ідеальним, і тільки тоді я маю почати служити. Або я там в якихось побутових речах, я не сідаю за кермо авто і не хочу вчитись, тому що я вже впевнений або впевнена частіше, да, що в мене не вийде. От я навіть не буду пробувати, в мене не вийде. Все, я собі це вирішив або вирішила і навіть не буду пробувати. І 3 речі, дуже прості речі, які я сьогодні хочу сказати, які під час сумнівів допоможуть нам зробити вірний вибір. Перше – це помилятись. Дивіться, може здатися дивним, але для того, щоб перестати сумніватись, ми маємо привчити себе до думки,
що помилятись – це нормально. І я можу помилятись. Іноді ми сприймаємо власні помилки як якийсь вирок. Я не роблю, тому що я так переживаю, що я помилюсь, що я краще не буду навіть пробувати цього робити. Я навіть краще не буду пробувати служити, тому що, може, я колись там щось десь помилюсь. І ми сприймаємо помилку як якийсь вирок. Помилка, послухайте, я хочу сказати дуже важливу річ. Коли ми сприймаємо помилку як частину досвіду свого життя, яка допоможе мені робити правильно. Помилка – це не вирок, це просто частина досвіду мого життя. Помилятись – це нормально. Я можу дозволити собі помилятись. Ми ще не почали, а вже найгірший варіант ми сприймаємо як єдиний можливий. Ми ще нічого не зробили, ми ще не сіли за кермо авто, а вже в нас картина, як ми розбиваємось. Я не знаю, що я буду робити в екстреній ситуації. Все, я не знаю. Все, вже картина найгірша намалювалась. Послухай, ти помилишся раз, і ти навчишся це робити. Дивіться, читаю. Євангелія від Матфія, 14 розділ, 22 по 33 вірш. Дуже відома історія. І зараз же звелів Ісус своїм учням сісти в човна і плисти раніше за нього на інший бік. А він тим часом відпустить людей. Відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоб помолитися. І як звечоріло, він залишився там на самоті. Човен уже був далеко від берега, і його кидали хвилі, бо дув супротивний вітер. У четверту сторожу ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю. А учні, побачивши, що він іде по морю, жахнулися, кажучи, це привид. І зі страху закричали. Зараз же сказав їм Ісус, кріпіться, це я, не бійтеся. Петро, озвавшись до нього, сказав, Господи, коли це ти, накажи, щоб я пройшов до тебе по воді. Він же сказав, іди. І вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб йти до Ісуса. Та побачивши сильний вітер, злякався і почав тонути, і закричав гукаючи, «Господь, спаси мене!» І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже, «Маловірний, чому ти засумнівався?» Коли вони увійшли до човна, вітер стих, а ті, які були в човні, поклонилися йому, кажучи, «Ти насправді є Божий син». Дуже відома історія, яку, я думаю, що багато раз чули, багато разів читали. Знаєте, вона дуже часто, до речі, розглядається в контексті того, що Петро десь засумнівався, він перестав вірити, потрібно завжди вірити. Але я хочу наголосити, по-перше, на те, Петро єдиний зі всіх, хто хоч спробував вийти з лодки. Всі сиділи і навіть не думали про це, а Петро був єдиний, хто хоч щось спробував зробити. В нього в єдиного вистачило сміливості вийти з цієї лодки. Він виходить з лодки і починає йти по воді. Всупереч всім законам фізики, всупереч всім своїм знанням про воду. Петро рибак, я нагадую, Петро дуже багато часу проводив на воді. І він знав, що таке вода, і він бачив, як тонуть люди, і він бачив, як тонуть човни. І знаючи все про воду, він виходить і йде по воді. І от він йде по воді, і в певний момент, я так думаю, Біблія цього не описує, але я так думаю, він починає розмірковувати, як я взагалі йду по воді. Як я на це погодився? Ну як це можна було зробити? Бачить хвилі, бачить вітер, бачить шторм. І він починає, ну, виходячи зі своїх власних розсудів, я так думаю, він починає тонути. Іншими словами, він просто помиляється. Він просто помиляється. Але дивіться, що робить Ісус. Ісус, по-перше, що Він робить? Він підтримує Петра. Він бере його за руку і каже, Петро, по-перше, я хочу тебе підтримати. Те, що ти помиляєшся, це нормально. Я тебе підтримую. А вже потім я тебе запитав, чому? Яка причина? Він не просто звинувачує. Дивіться, як тут цікаво написано. Ісус не просто звинувачує Петра у невір'ї.
Він задає йому питання, чому? Чому ти засумнівався? Може тобі щось підказати? Може якісь тобі потрібні настанови, як ходити по воді? Давай тобі щось, я тобі розкажу про те, як ходити по воді. Послухайте, ми маємо привчити собі себе до думки, якщо ми хочемо ходити по воді, ми маємо привчити собі себе до думки, що колись, можливо, я помилюсь. І це не вирок. І це нормально помилятись. І коли ми привчаємо собі себе до такої думки, будь-яка помилка вже не являється для нас таким розпачем і такою фатальністю. Коли я привчаю, коли я в стані сумніву думаю, можливо, я зроблю це і я помилюсь. Так, я помилюсь. Ну, спробую по-іншому зробити. Так, я, можливо, я помилюсь, а я спробую зробити, значить, я буду знати вже точно, як не потрібно робити. Все, я отримую досвід, як не потрібно робити. Знаєте, іноді в стані сумнівів ми можемо навіть, в мене, я зараз розкажу історію, навіть втратити спасіння. Колись моя дружина, вона служила в підлітковому служінні, і в неї в домашній церкві був такий гарний хлопець-підліток. Йому було, здається, десь 13 років. І ну прям такий активний, гарний, все. І він ходив на домашню церкву, ходив на служіння помісної церкви. Все було добре. І от прийшов час приймати йому водне хрещення. Вона йому дзвонить, він не бере трубку. Вона дозвонюється до її мами, мама каже, він не буде приймати хрещення. Він сказав, що він більше не хоче приходити в церкву, не хоче приймати хрещення і взагалі не потрібно на цю тему розмовляти. Ми так здивувались, ну, ніяких якихось причин цьому, нічого не було, ніяких ні конфліктів, нічого, от просто нічого не було. Ні з того, ні з цього, просто людина, не хочу, не буду, більше не прийду. Ну, ми думаємо, треба послужити, поїхати, може з'ясувати щось. Ми приїхали з дружиною, він вдома, і ми сіли за стіл і почали розмовляти. І що ж з тобою трапилось? Чого ти не хочеш приймати хрещення? Чого ти не хочеш більше приходити до церкви? І знаєте, що він каже? Він каже, я дуже боюсь того, що одного разу колись, після того, як я прийму хрещення, я можу помилитись, і Бог там само покарає мене. Каже, я так цього боюсь, що я щось колись зроблю неправильно, що я краще навіть не буду приходити до церкви, щоб ні... Я кажу, ну ти взагалі вибрав самий невірний шлях зі всіх невірних шляхів. І знаєте, ми сіли, поговорили з ним, і ми кажемо, послухай, ти думаєш, що Бог не знає, що ти можеш помилитися? Ти думаєш, що я не помиляюсь? Ти думаєш, що хтось з людей, взагалі є люди, які ніколи не помиляються в церкві? І він, знаєте, ми бесідували десь годину, і він каже, що дійсно, дійсно не все так ужасно. Дійсно можна, Бог знає, що я можу помилитись, і він підтримає мене. І зараз, і тоді ще, це вже, мабуть, років 10 пройшло. Він прийняв тоді хрещення. Зараз він служить в прославленні. Зараз він уже одружився. Спасенний, благословенна сім'я. Послухайте, ми маємо слухати голос віри, а не голос сумнівів. Бог знає наші слабкості. Ми іноді засуджуємо себе більше, ніж засуджує нас Бог. Ми думаємо, що якщо ми помилимось, все. Нас засудять на все наше життя і більше ніколи не простять. Ще одну дуже важливу річ, дуже швидко хочу наголосити на ній з цієї історії про Петра. Ми маємо не тільки допускати в своєму житті взагалі, що помилятися можемо ми, але ми маємо давати право на помилку іншим людям. Послухайте, як це важливо. Знаєте, якщо я однієї річі не помітив в цій історії, я думаю, що якщо б вона була, то вона б була записана в Біблії. Ніхто не почав кричати з лодки, а чого ти туди поліз?
Петро, хто тебе просив? Треба було думати головою, а не тонути тепер і кричати, ти тонеш. Треба було головою думати і не лізти в ту воду взагалі. Послухайте, якщо людина помилилась десь довкола вас, в вашому оточенні, станьте для неї підтримкою, підтримайте її руки, підтримайте її віру. Ну, помилилася людина, допоможіть їй піднятися. Знаєте, я отримав дуже просте для себе таке, навіть не відкриття, просто для себе таку просту істину засвоїв. Що коли я стану підтримкою для когось, колись хтось стане підтримкою для мене. Коли я буду готовий, коли людина помиляється, не засудити її. Як ти міг таке зробити? Як ти міг помилитись? Як ти міг почати тонути? Ну, спробуй йти по воді. Ну, спробуй, вийди, допоможи Петру. Знаєте, це дуже важливо, щоб ми привчили себе до думки. Я можу помилятись, і люди, які навколо мене, вони теж можуть помилятись. І це перший крок до того, як побороти наші сумніви. Друге, дуже просто, радитись, нам потрібно навчитись радитись. Іноді чрезмірна самовпевненість стає найголовнішою причиною сумнівів. Здається, парадокс, як самовпевнена людина взагалі може сумніватись. Самовпевнена людина, воно здається, що вона ніколи ні в чому не сумнівається, вона все про все знає, вона у всьому впевнена, вона робить кожен крок з впевненості, але ж це не так. До кожної людини в певний час, навіть дуже впевнений в собі, навіть дуже, як їй здається, яка все знає, хоча Біблія, процитую, дивіться, що каже Біблія. 1 Коринтян, 8 розділ, 2 вірш. Хто ж думає, що він щось знає, той ще нічого не знає, як треба знати. Біблія дуже просто оцінює людей, які думають, що все знають. Це не я, вибачте, це Біблія. Вона каже іншими словами, якщо ти думаєш, що ти все знаєш, то просто знай, повернись до істини. Ти нічого ще не знаєш. Все. І затвердись в цьому. Але чому людині, яка дуже впевнена, їй дуже важко радитись? По-перше, тому що, щоб порадитись, потрібно визнати, що я, виявляється, не у всьому розбираюсь. І я потребую допомоги. Послухайте, нам потрібно навчитись радитись заради того, щоб в пораді переймати досвід більш досвідчених, можливо, старших людей в наше життя. Порада – це перейняття досвіду більш досвідчених людей. Порада – це не соромно. Не соромно визнати, що я чогось не знаю і я чогось потребую. Не соромно визнати, що я не обізнаний в якійсь сфері. Це нормально. Дивіться. Притчі, 13 розділ, 10 вірш. Зарозумілість провадить лише до сварки, але мудрість у тому, щоб шукати поради. Біблія каже, що якщо ми хочемо ставати розумнішими, то ми маємо шукати, як порадитись з розумнішими людьми. Знаєте, друга причина, чого дуже часто люди, які вважають, що все знають, чого вони не радять? Ми не готові почути критику. Послухайте. Порада, вона російське слово «предполагає», передбачає, що нас можуть не тільки похвалити, нас можуть підкоригувати. І це нормально. А дуже часто ж не хочеться. Хочеться, щоб тільки правильно, все нормально. І знаєте, коли ми привчимо себе, що помилятись – це нормально, нам стане легше радитись.
коли ти привчиш себе до думки, що тобі вкажуть на помилки, і в цьому немає нічого страшного, тобі стане одразу легше радитись. Знаєте, я вирішив, готуючись до цієї проповіді, просто попрактикувати. Я взяв і конспект цієї проповіді вислав двом людям, різним двом людям. І причому людям, які могли б мене покритикувати. От я спеціально зробив так, що я вислав людям, які могли б мене покритикувати. Вислав, і знаєте, серце одразу бах-бах-бах-бах-бах. А раптом зараз скажуть, що все не так. І що робити? А я готувався. Одна людина написала все нормально, а друга людина написала мені, що треба дещо змінити. І це вже, знаєте, коли все готово. І знає, а я задаю собі питання, ну ти ж хочеш про це проповідувати? Ну вчись. І я взяв і зробив так, як казала мені ця людина. Знаєте, коли ми сприймаємо критику неболісно, розуміючи, що будь-яка критика, вона просто коригує нас і дозволяє нам стати кращими. Коли ми сприймаємо критику не в штики, коли ми сприймаємо критику, я кажу не про звинувачення, а саме про критику, коли ми сприймаємо її нормально і адекватно, це розкриває можливість нам змінюватись в кращу сторону. Нас критикують, тому що хочуть нам кращого. І коли я шукаю поради, коли я не впевнений, коли я сумніваюсь, я маю зробити дві речі. Перше, привчити себе до думки, я можу помилитись, а друге, я повинен порадитись. І це нормально порадитись. Дивіться, Матфія, 16 розділ, 13-15 вірш. Прийшовши в околиці Кесарії Пилипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи, за кого люди вважають Сина Людського. Вони відповіли, одні за Івана Хрестителя, другі за Ілію, інші за Єремію, або за одного з пророків. Каже їм Ісус, а ви за кого мене вважаєте? Що це як не порада? Ісус запитує у учнів, чи правильно ви розумієте те, що я роблю? Чи правильно ви розумієте те, що я кажу? Якщо Ісусу потрібен був цей зворотній зв'язок від учнів, то не більше нам потрібен зворотній зв'язок від людей, з якими ми служимо, з якими ми дружимо, з якими ми працюємо, з якими ми спілкуємось. Отримуючи цей зворотній зв'язок, ми отримуємо полегшення в якомусь виборі. Це допомога при нашому виборі, це допомога при тому, щоб не сумніватись. Є більш досвідчені люди, ніж ми. І це потрібно визнати. Є люди, які можуть нас підкоригувати. Знаєте, я працюю на будівництві, і у мене дуже багато цих історій. От коли люди думають, що вони все знають, я потім все переробляю. Коли от, люди думають, що все знають. Знаєте, у мене була така історія колись. Приїхав я на перегляд там одного об'єкту, і приїхала жінка, і така вона на нервозі на якомусь, така вона стурбована, і каже, це орендоване приміщення, значить, ми хочемо тут відкрити танцювальну студію, але в нас на ремонт є всього 2 тижні, і я вже поки їхала сюди, я, мабуть, вже прийняла рішення, ми не будемо взагалі нічого робити, я вибачаю, що я вас викликала, тому що це нереально, ми це не зробимо, це неможливо, я вже порадилась з людьми, які кажуть, це неможливо. Я кажу, а з ким ви радились? Вона каже, ну, у мене є друг, він там якийсь балетмейстер, я порадилась, і він каже, що все, це неможливо. Я кажу, супер кандидатура, щоб порадитись з приводу будівництва, просто супер. Ви знайшли найкращу кандидатуру, щоб порадитись з приводу будівництва. І він каже, що неможливо. І я
намалював за 10 хвилин, є такий в будівництві є таке поняття, такий документ, графік виконання будівельних робіт. Я намалював за 10 хвилин їй цей графік, і вона каже: ми що, все встигаємо? І що, це можливо? Я кажу: да, можливо. Вона вийшла з зустрічі і каже: послухайте, я як на якомусь візиті у психолога побувала. Ви так мене заспокоїли. Ви мені просто надали якоїсь віри, що ми все встигнемо, ми все зробимо. І ми все встигли, і ми все зробили. Послухайте, коли ми радимось з людьми, які мають досвід, з людьми, які професіонали в своїй справі, це нормально. У мене є негативні приклади, коли люди щось роблять, і потім, ну, давайте переробимо. Я кажу: ну, якби можна було просто не робити. Можна було просто не робити. Можна було просто з нуля зробити нормально, чим переробити те, що ви не робили. А от мені подружка сказала, що так воно, да, у неї колись там 35 років тому так робили, і тому ми так зробили. Я кажу: ну, наверно, до подружки зателефонуйте, вони вам перероблять. Добре. Тобто друге, про що ми казали, радитись нормально, помилятись нормально, радитись нормально. І третє, про що я хочу сказати, довіряти. Ми вже дуже багато говорили сьогодні про те, що сумніви і віра, вони дуже часто зустрічаються десь на одній платформі, знаєте, і вони десь в такому, на одному кордоні зустрічаються, і ми можемо хитнутися або туди, або туди. Знаєте, а якщо в мене не вистачає віри, якщо я хочу вірити, а в мене не вистачає, є такий стан, який передуває вірі. Він так і називається – довіра. Щось, що йде перед вірою. Я ще не навчився вірити, але я вчуся довіряти Богу. Я ще не знаю, як буде, але на помилках, на порадах я вчуся довіряти Богу. На власному досвіді я вчуся довіряти Богу. В стані довіри ми не можемо всього контролювати, але це якраз звільняє нас від зобов'язань. В стані довіри я припускаю, що я можу помилитись. В стані довіри, в такому стані, коли я не все знаю, я дозволяю собі радитись, тому що я не знаю. Я знаходжусь в стані. Довіра – це свобода від шаблонного мислення. Довіра – це стан абсолютної свободи. Коли я абсолютно повністю довіряюсь моєму Богові, я знаю, що Він хоче для мене найкращого. Ще одне місце з Біблії. Моїсей виводить ізраїльський народ із рабства, і він доводить їх до моря. І читаю Вихід, 14 розділ, з 13 вірша. Але Моїсей сказав народу: не бійтеся, стійте і побачите спасіння від Господа, яке він учинить вам сьогодні. Тому що єгиптян, яких ви бачите сьогодні, більше не побачите повік. Господь воюватиме за вас, а ви залишатиметеся спокійними. Тоді Господь сказав Моїсеєві: чому волаєш до мене? Скажи ізраїльтянам, щоб вирішали, а ти візьми посох, простягни свою руку над морем та розділи його. І нехай ізраїльтяни пройдуть посередині моря суходолом. Дуже цікава річ тут написана. Написано, що Бог каже Моїсею: ти спочатку піди і скажи всьому народу, щоб вони вирушали, а потім піднімай посох, і тоді розсунеться море. Не спочатку море розсунеться. Спочатку ти підеш, а потім воно почне розсуватись. Не спочатку все влаштується, все буде зрозуміло, все буде безпечно, все буде під контролем, а спочатку тобі потрібно буде вступити в воду, а тоді Моїсей підніме посох, і море розсунеться. Але звідки Моїсей взяв цю віру, цю довіру Богу?
Послухайте, Мойсей мав не просто сам іти. Якщо б це від цього залежало тільки його життя, це одне. А від його рішення залежало життя цілого народу. Багатомільйонного народу, який він вів за собою. Послухайте, віра народжується в близьких взаємовідносинах з Богом. Якщо ми хочемо мати велику віру, ми маємо навчитись довіряти Богу повністю все наше життя. Ви знаєте, я почув нещодавно дуже цікаву річ. Я про це не знав. Але Мойсей не завжди був такий довірливий до Бога. Перша зустріч Мойсея з Богом, вона сталася, коли в пустелі палав кущ. І тоді Мойсей запитав у Бога: як твоє ім'я? Я раніше не звертав якось на це увагу. Я думав завжди, що Мойсей настільки хотів знати ім'я Бога, що він почав його питати. На Древньому Сході було таке повір'я, що якщо ти знаєш ім'я людини або істоти, ти повністю можеш контролювати її. І Мойсей, питаючи у Бога, як його ім'я, він намагався отримати відповідь для того, щоб підкорити Бога. Для того, щоб зрозуміти, як Бог діє. Але Бог сказав: я є той, хто я є. Ти ніколи не можеш зрозуміти повністю, як я дію. Ти ніколи не зможеш зрозуміти повністю, як відбуваються чудеса, але ти маєш довіритись мені, тому що я ніколи тебе не підведу. Дивіться, що словарь каже про слово довіра. Довіра – це впевненість у порядності, доброзичливості іншої сторони, з котрою довіряючий знаходиться у близьких відносинах, що базуються на його досвіді. Мойсей довіряв Богу, тому що у нього були відносини з ним. Якщо ми хочемо навчитись довіряти Богу, якщо ми хочемо, щоб наша віра зростала, ми маємо, по-перше, почати будувати відносини з Богом. Ми маємо, по-перше, для того, щоб перестати сумніватись, ми маємо будувати відносини з Богом. І останній приклад. Я попрошу музикантів, ви можете проходити. У мене з'явився друг нещодавно, знаєте, дуже якось так, от знаєте, з'являється людина в вашому житті, і вона якось так дуже близька вашому серцю. Це молодий пастир, він з такого маленького містечка в Запорізькій області, місто Марганець. Воно дуже маленьке, знаходиться воно з його берегів, воно на березі річці, і з його берегів видно Енергодар і атомну електростанцію, яка зараз окупована. І ось на початку 22-го року, він розповів мені цю історію, на початку 22-го року, коли росіяни пішли з Криму і почали захоплювати місто за містом, поселення за поселенням, залишалося декілька кілометрів, можливо, там десяток кілометрів до їхнього міста. Йому 29 років. Вся його родина живе за кордоном. Його батько живе в Америці з мамою. Його брати вже давно живуть в Польщі. І всі почали дзвонити йому і казати: «Даніїл, тобі потрібно срочно виїжджати. Вони не залишать тебе в живих». Знаєте, вони, коли йдуть, то вони як темрява. Вони заходять в міста, і першим, одним із найперших, коли вони, кого вони шукають пастирів і церкви, щоб знищити. Йому почали все дзвонити і казати: «Даніїл, тобі потрібно уїжджати. Рахунок іде не на дні, на години. Вони через пару годин будуть в твоєму місті». Він каже, що я вже прийняв рішення уїжджати, і я вирішив, каже, що останнє, що я хочу зробити, я хочу піти помолитись.
Він пішов в кімнату, зачинився і почав молитись. І Бог сказав йому: Даніїл, ти потрібен на цьому місці. Тобі потрібно залишитись в цьому місці. Він каже: я вийшов з кімнати, передзвонив своїм батькам. Кажу: я нікуди не поїду. Вони почали відговорювати його, кричати на нього: Даніїл, ти не розумієш, вони вб'ють тебе. А він каже: мені сказав Бог. І знаєте, зараз Марганець – це маленьке містечко. Воно і до війни було маленьким, таке депресивне місто, знаєте. Але зараз в цьому місті є церква, на зібранні якої в неділю збирається 200 людей. Для маленького міста це дуже велика церква. Зараз завдяки цій церкві, він розповідав мені, що вони майже 2 роки жили без води, взагалі без води. А потім їм дали воду, він каже, в якій не те, що її пити, в неї митись неможливо, тому що вона, від неї йде такий різкий запах, ми не знаємо, що це за вода, в ній митись неможливо. Вони своєю церквою пробили скважину посеред міста, наняли декілька машин і просто день в день їздять по місту і розвозять воду. Зараз вони організували табір дитячий, і з цієї скважини просто набрали величезний басейн води, і туди приходять всі діти зі всього міста. Знаєте, він в цей четвер був у мене в гостях, він був проїздом в Києві. Він каже: знаєш, заради чого я залишаюсь? Заради того, що церква залишилась цим не єдиним світлом в цьому місті. Я не можу. І каже: можливо, знаєте, ну це вже жарт, каже: можливо, піду в мери. Я кажу: то йди, такі люди потрібні. Знаєте, що я хотів би сказати в завершенні? Міцна віра – це змішані разом помилки, поради та наша довіра. Отак народжується міцна віра. Я хочу наголосити ще на одній важливій речі. Сумніви ніколи не винагороджуються. Винагороджується тільки віра. Якщо ми виберемо вірити, ми обов'язково отримуємо нагороду. Давайте ми зараз піднімемось. Ми говорили про те, як перемогти сумніви. Перше, ми маємо дозволити собі помилятись. Ми маємо пропустити, що ми недосконалі, ми можемо помилитись. Друге, ми маємо навчитись радитись. І третє, ми маємо навчитися довіряти. Давайте ми зараз заспіваємо цю пісню «Вірую я». Ми просто проголосимо віру на місце, там, де, можливо, в вашому житті сьогодні є сумніви, проголосіть віру. Поговоріть про найскладніший вибір з Богом, і Він дасть вам найкращий вихід. Вічного сина в отці, що на хресті
Хмельницькому страждав у терновім дінці. Вірою витерпів Ісус страждання заради людей. Вірую, що в третій день воскрес і те, що він знову гляде. Вірую я Бога Отця, Сина Його, Ісуса Христа. Ми приходимо до Тебе в цій молитві, і ми проголошуємо Твою віру в наше життя. Ми проголошуємо, що там, де були сумніви, там, де ми вагались, ми проголошуємо, ми вибираємо довіряти Тобі. Тому що Ти вірний, тому що Ти ніколи не зрадиш. І ми благословляємо наші життя, ми благословляємо наші родини. Ми благословляємо, щоб наші родини всі були спасенними до тисячного роду в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо, що наша країна буде вільною. І ми вірою це проголошуємо, що настане день. І ми не побачимо ворога на своїй землі в ім'я Ісуса Христа. Господи, і ми молимо і просимо, нехай день від дня ми затверджуємося у вірі в Тобі, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І давайте ми прославимо Бога. Дуже дякую, левіти. І я хочу наприкінці звершити ще одну молитву. Молитву, яку, знаєте, яка дуже часто вона межує з сумнівами. Чи потрібна вона взагалі мені? Молитву в покаяння в своїх гріхах. І знаєте, дуже часто я стикаюся з думкою, чи потрібно мені каятись взагалі? Можливо, я не такий вже і грішний. Можливо, в мене буде ще час. Можливо, я зроблю це в наступний раз. Колись, потім. Але знаєте, наступного разу ми так раз за разом відкладаємо найголовніші речі зі свого життя. І раз за разом ми ж не знаємо, коли цей наступний раз настане він чи не настане. І тому я хочу звернутися до людей, які прийшли сьогодні вперше. Якщо ви вперше на цьому служінні і ви ще не каялись в своїх гріхах, я запрошую вас сюди наперед. Відкиньте сумніви, відкиньте всі страхи і просто присвятіть своє життя Богу. Якщо ви не вперше, ми бачимо людей, які вже проходять. Якщо ви не вперше, але ви ще не разу не вирішували виходити,
Виходьте сюди наперед. Виходьте. Не відкладайте це на потім. Можливо, ви були з Господом, але ви відступили. Виходьте сюди наперед, щоб покаятись в своїх гріхах. Знаєте, десь тиждень тому в моєму житті трапився такий випадок. У мене на роботі була людина, йому за 50 років, але він такий енергійний. Дуже такий, знаєте, людина, яка от батарейка. Завжди посміхнений, завжди жартує. В нього така колонка завжди з собою, він музику слухає. Завжди такий бадьорий, прям, ну от прям енерджайзер. Ніколи його не бачив сумним, ні разу. Знаєте, я його завжди запрошував час від часу в церкву, і він так віджартовувався. Мені моя музика більше подобається, ніж ваша, він казав. І от тиждень тому ми повинні були зізвонитись зранку. Я дзвоню, він не бере трубку. Я дзвоню годину, він не бере трубку. Дві години не бере трубку. Я додзвонився за кордон до його брата. Ми вирішили деякі робочі питання. Його брат каже: знаєш, по всім питанням тепер дзвони до мене. Юра помер. Він просто прийшов додому, і в нього зупинилось серце. Людина, яка ніколи не думала, що це трапиться. Я ніколи не думав, що з ним це трапиться. Він такий бадьорий, такий енергійний, такий сильний здавався. Він просто прийшов додому, і в нього зупинилось серце. Ми не знаємо, коли ми зустрінемось з Богом. Тому не час відкладати на потім, не час сумніватись. Якщо ви досі стоїте, сумніваєтесь, виходьте сюди наперед. Ми бачимо, проходять люди. Давайте ми будемо підтримувати. Послухайте, не час, це не те, в чому потрібно сумніватись. Вибравши Бога, ви ніколи не помилитесь. Вибравши Його сторону, ви точно не помиляєтесь. Знаєте, про що я подумав, коли почали у нас виключати світло? Ще проходять люди. Проходьте, проходьте. Знаєте, коли почали виключати світло і почали вмикати його на декілька годин в день, я думаю, що ви зі мною погодитесь. Ми навчились робити все так швидко. Ми за цей короткий термін встигали попрати, приготувати, не знаю, там, сестри, зачіски зробити, погладити, на служіння приготуватись, тому що дуже мало світла. І знаєте, коли я про це подумав, я подумав, а це чи так ми турбуємось про свої душі? Дуже короткий період ми тут на землі. Вічність, вона близька до нас. Якщо ви ще сумніваєтесь, десь стоїте на балконі, під балконом, в малому залі, виходьте сюди наперед. Дорогоцінні ті, хто вийшли, дуже радий за вас. Ви дуже сміливі люди. Це сміливий крок. Визнавати свої помилки – це сміливо. Це не слабкість, це сила. Це ваша сила. Я хотів би молитись разом з вами цією молитвою. Я просто буду говорити, а ви її повторюєте разом зі мною. Давайте закриємо свої очі, але нехай вона звучить з вашого серця. Дорогий Господь, я приходжу до Тебе і визнаю себе грішним. Я прошу Тебе, прости мене всі мої гріхи, свідомі і несвідомі. Я відкриваю своє серце, запрошую Тебе в нього і прошу, стань моїм Господом, стань моїм Спасителем. Прямо сьогодні я відрікаюсь від гріха, відрікаюсь від проклять, відрікаюсь від хвороб і присвячую своє життя Богу. Я молився в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Церква, давайте ми звершимо молитву за цих людей. Господи, ми благословляємо кожну людину, яка сьогодні прийняла рішення примиритись з Тобою.
Нехай прямо сьогодні всяка влада гріха буде зруйнована в їхньому житті ім'ям Господа Ісуса Христа. Нехай всяка влада залежності буде зруйнована в ім'я Ісуса. Нехай всякий демонізм буде зруйнований в їхньому житті в ім'я Ісуса Христа. І нехай на цих руїнах відбудується нове життя, благодаті і праведності. Ми їх на це благословляємо в ім'я Господа Ісуса. Амінь. Дорогоцінні, ті, хто покаялись сьогодні, ми давайте оплесками. Ми дуже радіємо за вас. Я хочу наголосити, що це не кінець, це тільки початок вашого християнського життя. Ми будемо дуже раді бачити вас в церкві, на служіннях, на домашніх церквах, коли вас будуть запрошувати. Ми дуже будемо раді бачити вас і іти разом з вами за Господом. Зараз наші служителі пройдуть по центральному проходу в фойє нашого храму, подарують вам невеличкі подаруночки. Нехай Господь благословить вас. Проходьте з нашими служителями. Я ще раз хочу сказати дякую всім, хто проповідує Євангеліє. Знайте, що ви робите дуже цінну справу, яку Господь неодмінно оцінить. Нехай Господь рясно благословить вас. Слава Богу! Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.